Магнолія – екзотична квітка, яка прикрашає наше місто і квітне ще до появи листя на деревах. Вона додає весняного настрою. Нам вони дуже подобаються. Це є одна з прикрас нашого міста і не тільки нашого. Ми дуже радіємо, що вже все розцвітає, хоча б трошки весняного настрою. Ця квітка приваблює також і гостей міста та вимушено переміщених осіб, які вперше потрапили до Мукачева і ознайомлюються з його прикрасами. Так, магнолія – це просто супер. Я цього року для себе їх відкрила, вони мені сподобалися. Я сподіваюся, коли повернуся до Запоріжжя, я привезу з собою магнолію. Навіть у такі складні часи для країни тут люди відчувають себе у безпеці та мають змогу насолодитись прикрасами міста і наповнитись енергією усмішок оточуючих. Мені взагалі Мукачево дуже подобається, і не тільки магнолії, і латориця красива. Стрімка дуже. Ну, ясно, що це європейське містечко чи місто. І не дивлячись, що в Україні така важка ситуація, війни не відчувається. Ну, якийсь сюрреалізм. Вроді абсолютно мирне життя.